Колеги, а ну давайте всі на трибуну, покажемо їм, як треба працювати. Залізною командою. Три дні фракція Радикальної партії блокувала парламентську трибуну. І ми свого досягнули. Питання чорнобильців розглядається в цьому залі. Питання, яке хвилює сотні тисяч людей в Україні. І я не згоден із своєю колегою, віце-спікером парламенту, яка говорить, що це питання популізму. Це не питання популізму, це питання справедливості. І це питання відповідальності перед чорнобильцями. Підіть не тут на трибуні, а підіть туди до людей і скажіть їм в очі, що те, що ви їм обіцяли, це популізм, що ви їх обманювали, коли це обіцяли, і що у вас нема на це грошей. І я вам скажу, шановна, не впевнений, що ви звідти повернетесь. Тому що люди вам зададуть дуже прості питання. Чому для суддів-прокурорів зарплати по 300 тисяч гривень у місяць є? Чому мільярдна контрабанда на митниці провозять? І ніхто її не перекриває. І вся країна знає про ці мільярдні потоки контрабанди. Чому для одних є, у тому числі і для тих, хто не заслуговує, а для чорнобильців, які віддавали своє життя, грошей немає? Ви згадали про дітей війни і кажете, що це був популізм. Ні, це було теж правильно. Рішення. Інша справа, що політики використовують перед виборами дітей війни, чорнобильців, для того, щоб дурити їх. А ми пропонуємо не дурити, ми пропонуємо повернути те, що людям належить. Радикальна партія, нас розказують, що ми пропагуємо радикальний популізм. Брехня. Подивіться голосування в парламенті, подивіться перелік законопроєктів, ініційованих радикальною партією. Всі як один, ці законопроекти. Або питання оборони, безпеки, або питання відновлення української економіки. Безвідповідальність і злочин, коли нинішня влада підписує угоди про торгівлю сировиною, замість того, щоб навпаки заборонити торгувати сировиною і торгувати продукцією, тому що продаж сировини – це приречена бідність, і тоді не буде ніяких грошей. Радикальна партія знає, які глобальні проблеми стоять перед нашою країною. Перше – це міграція. Друге – це відсутність дешевих кредитів. Третє – це питання екології. І четверте надзвичайно важливе питання – це відсутність влади, яка сьогодні є компрадорською. В Україні повинна бути українська влада, яка відновить українську економіку для того, щоб були гроші на виконання соціальних програм. А ви нам сьогодні розказуєте, що ви не дасте нікому нічого, тому що у вас немає грошей. З такою політикою, як ви проводите, ніколи не буде грошей ні на що, крім на ваші офшорні рахунки. Ми пропонуємо іншу політику – відновлення економіки, щоб гроші були і на соціальні питання, і на оборону, і на розвиток.